Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. Звично для Миколаєва спека повернулась. Аби пережити її та добре відпочити, містяни повертаються на пляжі. Тож, в якому стані зараз знаходяться миколаївські пляжі? Та чи корисно і чи безпечно для здоров'я купатися у річках? Поговоримо сьогодні з нашою гостею Наталією Рябінковою, начальницею відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Миколаївського міського управління, головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. А я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання за номером телефону 47-74-72. Отже, пані Наталю, перше запитання. Взагалі, скільки пляжів є в Миколаєві? Саме пляжів. Давайте визначимо ще, що це таке пляж. Довіднику. Пляж – це полога смуга біля берега. Таких пляжів в Миколаєві багато. Але пляжі, які стали темою сьогоднішнього ефіру, це пляжі, зони відпочинку, які визначає місцева влада. В цьому році місцева влада винесла рішення, визначила 4 такі зони відпочинку. Це Намив в мікрорайоні, це Чайка в Корабельному районі, Прибій, це частина берегу біля Інгульського мосту на в'їзді з правої сторони, і це Стрілка, наша славна звісна. Місцева влада опікується цими містами. В цьому році провели дослідження дна, прибирають. І оце зараз так не мається офіційного статусу пляжів. Оце називається зони відпочинку на воді, масового відпочинку населення. А раніше були ж саме статуси пляжу? Статус. Що змінилося? З минулого року зміни в законодавстві здійснились. Пляжі, як такові, не визначені є терміном в законодавстві. Тільки є кілька позначок в державних санітарних правилах утримання населених міст. Там розповідається, які повинні були, як обладнані повинні були пляжі. І це термін. І раніше усі такі зони повинні були розробити паспорт, зробити усі необхідні заходи перед початком сезону, затвердити, в тому числі, в місцевої влади, в Держсанепідслужбі тоді, коли був діючий цей закон. І ряд других контролюючих органів. Зараз такого паспорту немає. Усім опікуються органи місцевого самоврядування. Тобто будь-яка зона відпочинку біля води може, так би мовити, вважатися пляжем? Так. Да. Я зрозуміла. Пропоную для початку переглянути невеликий відеоматеріал наших колег-новинарів про стан пляжів, а зокрема води біля них. Тетяна Дранікова з сім'єю відпочиває на пляжу «Стрілка». Прийшли позагорати. Прийшли позасмагати, тому що близько, біля будинку. З дитиною можна на сонечко. Ми не купаємося, не знаю, брудна вода дуже. На море поїдемо, будемо купатися. Проте саме тут спеціалісти Миколаївського обласного лабораторного центру виявили перевищення кишкової палички в 50 разів. На сьогоднішній день ми реєструємо індекс лактозопозитивної кишкової палички понад 240 тисяч при нормі 5 тисяч, тобто 50 разів перевищення. В першу чергу це пов'язано, як ми вважаємо, за той витік фекально-господарських побутових вод, які відбулися раніше, і в зв'язку з погодними умовами дещо вода не встигла вийти до моря. От, тому, якщо не буде нічого подальшому траплятися, то ми сподіваємося, що до кінця цього тижня показники вже там будуть в нормі. Поки спеціалісти радять миколаївцям утриматись від купання на Стрілці. Не купатися.
Забороняти ми не можемо. Це є, ну, скажімо так, обмежувальні заходи. Ми можемо тільки сказати, що в цій воді такий показник, що ця вода є небезпечна для вашого здоров'я. Тому ми не радимо купатися саме в цих місцях, там, де лактозопозитивна кишкова паличка перевищує показники. Наслідки будь-які, починаючи від кишкових захворювань, враження шкіри, враження слизових оболонок. Лактозопозитивна кишкова паличка – то є показник загального забруднення, мікробного забруднення води. Показник на пляжах Чайка та Намив у нормі. Отже, повертаючись до пляжу Намив, взагалі, наскільки його можна назвати пляжем і які як тенденції для розвитку є на цій території? Основні вимоги до пляжів, вони прописані у тому документі, який я назвала раніше, державні санітарні правила та норми утримання територій населених міст. Дуже чітко прописані вимоги. Що повинно бути там, перефразуючи сам закон, що повинно бути? Повинно бути медпункт, повинна бути рятувальна вишка, повинні бути питні фонтанчики на відстані 200 метрів один від одного, вбиральні для відпочиваючих повинні бути, роздягальні теж на певній відстані, на Намиві таких, мабуть, надо з десяток поставити, бо боргова смуга дуже велика. Як найменше десяток. І об'єкти, які розташовані на пляжі, повинні бути з водою, з каналізацією, централізованою. На сьогоднішній день ні одна зона у нас не відповідає цим вимогам. Тобто дещо десь є, там перевдягальні, там фонтани з водою, там... Вбиральні є на Чайки, наприклад, тому що там близько спортивна школа, і колись це був обладнаний пляж. Такі вимоги на даний час. Я зрозуміла. В нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. У мене є питання до представителю департаменту, я не запомнила, якої служби. От пляж Намив. Вы вот только озвучили это, что нигде нету бювета. Но прежде чем открыть вот это, там сейчас, по-моему, весь берег у нас, весь берег, в частных фирмах каких-то. И прежде чем открыть, кто-то ж эти документы подписывает, по-моему, прежде чем открыть этот пляж, надо выполнить все требования документов, которые должны соответствовать нормам отдыха людей. Об этом никто не беспокоится. В том числе, наверное, и вы подписываете эти документы. А потом мы берем и вот эти у нас все вот эти болезни, вот эти, которые сейчас выявлены, они все на пляже. Вы же посмотрите, там такая грязь. Там такая грязь, настроили этих деревянных домиков, никто там не обрабатывает ни дезинфекцию, никто ничего не делает, и ваша служба не смотрит. Извините, пожалуйста, за правду. Дякуємо. Прошу пояснити. Коментую, так, поясняю. З 2013 року значні зміни в законодавстві прийшли, вступив в силу закон. Зараз декларативний принцип відкриття об'єктів будь-яких торгівельних, громадського харчування, підприємств. Тобто виробник, підприємець ні у кого нічого не спрашує. Він просто йде у місцеву владу, в тому числі в наш контролюючий орган, і пише заяву, що він буде відкриватися за такою адресою і з таким от асортиментом страви. Ніхто на даний час не контролює, не підписує будь-які документи. Це через зміни законодавства так сталося? Так, зміни законодавства. І, тобто тепер ви не можете прийти на той самий пляж, хто опікується ним, і запитати у цих людей –
Чому там, наприклад, не прибрано, чому там того немає, чому там того немає? Ми державний, державний орган і діємо згідно законів. У нас перевірки планові або позапланові по скаргам чи перевірку припису. І позапланові перевірки ми повинні узгоджувати з вищим нашим органом влади. Тому такі, як раніше були перевірки рейдові, якісь там подивилися чисто грязно, чи запитали якісь документи, такого зараз немає. Закон чітко визначає наші юридичні правові чинники, як ми діємо в тому чи іному випадку. І тому відповідаю ще раз жінці, яка дзвонила, на даний час ми ніякі документи не підписуємо нікому при відкритті того чи іного об'єкту. Я зрозуміла. А щодо якості води в акваторії зон відпочинку, хто перевіряє їх і хто відповідає за ці перевірки? Перевіряє воду річкову з поверхневих джерел державна установа Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ України. Вони перевіряють це в плані соціально-гігієнічного моніторингу. При початку року визначаються показники, які будуть перевірятися, і з періодичністю, яка визначена цією програмою, є спеціальні люди, які відбирають інформацію цю, вони діляться з нами, ми володіємо їй. На останнє, що я володію інформацією, то вже і на стрілки, і на чайки, і на намиві, усюди в аналізах є забруднюючі речовини і індикаторний показник ЛКП, лактозопозитивна паличка, перевищує в деяких містах і 4-5 разів, а в деяких місцях і 40 разів. Це якраз на чайка, так. Да. Чайка. Чайка. Ні, стрілка в 4 рази. Тобто стрілка, да. От, сюжет в нас був від 25 червня, да. Трохи покращила ситуація, да. На стрілці. Да. Тепер на чайку перейшло, тобто нижче за течією. Чому так, ну, ваша думка? Ну, це річка. Це, треба пам'ятати, що Південний Буг – це третя річка по величині в Україні. Вона більш 800 кілометрів. І вдоль цієї річки дуже багато великих об'єктів, міст, сіл, будь-яких населених пунктів, полів, підприємств, які не тільки забирають воду, але щось і збрасують в неї. Це дуже велика антропонозна нагрузка на наші річки. І річки замулюються, не видержують, в них міняється хімічний склад, в них з цього подальшому міняється їхня здатність самоочищуватися. Тому як течія потекла, ми не зможемо сказати, що це от причина от на чайки, от так, от та, або так. Бо дуже велике навантаження на нашу річку з усіх сторон. Я зрозуміла. До речі, щодо чайки. Минулого року був величезний скандал щодо днопоглиблювальних робіт. Особливо, в чому питання стояло, що не виходив це судно Северодвинець, він не виходив за територію Миколаєва, а він скидав якраз навпроти чайки. Через це був скандал. Цього року ситуація зараз вже знову показник високий на чайці кишкової палички. Минулого року такі ж були показники або вищі? Що було минулого року? От 3 роки я вже працюю у цій новій структурі. І 3 роки ми обмінюємося інформацією з лабораторним центром. 3 роки ці показники з літу в сезон одні ж самі, тільки коливаються, від погодних условій залежить,
Ну, судно – це така причина, це ЧП було в прошлому році, ну, минулому, вибачаюсь. А зараз, я думаю, що цей показник може за такої великої температури повітря, яка зараз існує на сьогоднішній час. Через спеку, тобто збільшується кількість бактерій, да, це збільшується, а чесна спроможність річки мала. Окрім минулорічного, минулорічних днопоглиблювальних робіт цього року, які небезпеки, чому забруднюється річка, наприклад, саме на території Миколаєва чи Миколаївської області, окрім того, що до нас принесло за течією? Ну, це так, причин багато. На мені їх визначати. Я раніше про це говорила. Тут не можна сказати, що це Миколаїв забруднює річку. Миколаїв вже на самому кінці путі любих забруднень. Через пару кілометрів вже море, куди стікається все забруднення з центральної і південної України. Не можемо так визначити чіткої причини про Миколаївськ. Ну, говорили про те, що очисні оці не споруди, а труби прям заходять в річку і все, ну, дуже погані речі, вони заходять прямо в річку. І тому через це ще відбувається забруднення. Так, так? В річку заходять, воно на всьому путі. Як ви думаєте, скидаються води з млини, з всієї України? В річку ж, в річку. Все ніяк заходить. Не в підземні резервуари. Тому казати, що тільки от наші труби забруднили, наші пляжі, ні, такого не можна казати. Я зрозуміла. Ще таке запитання. Чи можна назвати причиною забруднення, однією з причин забруднення, запуск турбін Мігійської гідроелектростанції? Тому що, наскільки мені відомо, понизився рівень річки, і це могло сприяти тому, що розвиток бактерій пішов швидше? Ну, у цьому я не фахівець, інженерний, екологи повинні дати оцінку цієї події, як воно впливає на фауну і флору, і на річку. Не можу я вам так казати. Ваша особиста думка? Вирогідність є. Одна з причин може бути, тому що річки міняють своє русло, міняють свою глибину. Це все, там, все може стати причиною неправильної функціонування річок. Раніше течія, мікрофлора своєрідна, природна, яка розкидала на краплинки, на клітинки забруднення. До зараз все помінялося, і для цього річка не справляється. Я зрозуміла. Таке запитання. Наскільки мені відомо, забороняють зараз купатися, але люди все ж таки купаються. Чи маєте ви якусь можливість вплинути на це, щоб люди перестали купатися? Адже це небезпечно для їх здоров'я. Забороняє своїм рішенням органи місцевого самоврядування. Державна установа Миколаївський обласний лабораторний центр надає інформацію про якість річкової води. Ми рекомендуємо на підставі цих аналізів місцевої владі заборонити купатися людям. За руку хватати людей неспроможніми. Тому ми через засоби масової інформації, через інтернет-видання говоримо про небезпеку купання на даний час на пляжах міста Миколаєва. Дуже велике забруднення. Тому потрібно дбати про своє здоров'я і пам'ятати, що попереджуючі об'яви це для населення, це для вас, а не для того, щоб вони на них вішать капелюха чи полотенчик. Я зрозуміла. Взагалі, а чи маєте ви право якось вплинути? От тільки через владу, можливо, тільки якось зупинити? Тільки через владу, тому що пляжі – це надбання громади і опікується їм місцева влада.
Це зараз, а до зміни законодавства також та ж ситуація була? Пляжів були балансоутримувачі, на які обладнали їх, розробляли паспорти, ми якось впливали на них. Зараз у нас місцева влада, балансоутримувачів таких як немає. Місцева влада тільки укладає угоди на очищення, утримання території в належному санітарному стані. Більш нічого. А, до речі, щодо санітарного стану. Ви, як я розумію, дуже знаєтесь на наших пляжах. Який з пляжів, точніше, зон відпочинку біля води, можна назвати найзабрудненим? Ви маєте на увазі річкову воду чи територію? Річкову воду і територію. Ну, річкова вода міняється з тижня на тиждень. Угу. То сьогодні вона перевищує 4 рази, завтра може в 10 і більше. Угу. Тому так же не можу на глазочок вам казати. Да? А території пляжів, які утримуються владою, вони чисті, там прибирають якісно. Минулого року, да і в принципі кожного року, в нас постає така проблема, що спалахи холери, можливі спалахи холери. Чи цього року буде щось подібне? Передбачається? Таке забруднення річки визиває стурбованість. Все можливо. Ну, будемо сподіватися, що це не станеться, то холера несе великі економічні збитки, задіє багато ресурсів людських та матеріальних. Це дуже велика робота, і хотілося б її поменше, і щоб люди були здорові. Я зрозуміла. Ще таке питання. Щодо піску і взагалі піщаного покриття зон відпочинку, ви також його перевіряєте, так? Ні, ми не перевіряємо, може перевіряти державну установу, лабораторний центр. Ви слідкуєте? Ми тільки слідкуємо, нам в даному випадку пощастило, у нас піщані береги, вони самі намиваються, раніше сказане державними правилами, там є такий пунктик, що треба підсипати пісок, нам в цьому пощастило, пісок сам намивається, да? Ну, дослідження його, ну, на даний час я не маю інформації, на що йому можна. І досліджують ґрунт в основному тільки на паразитологічні якісь показники, є цегліст. Доречно ли це в пляжі, на якому неможливо купатися, не можу вам казати ще. Я зрозуміла. І, в принципі, останнє запитання. Як на вашу особисту думку, чи буде така можливість цього року миколаївцям покупатися все ж таки в річці, хто турбується про особисте здоров'я і не лізе зараз в воду? Ну, це залежить від погодних умов. Я думаю, коли знизиться температура повітря, тоді не буде така температура і в самої річці, і можливість розмножування якихось бактерій буде зменшена, тоді можна буде і покупатися. А які саме погодні умови будуть більш сприятливими? Більш прохолодна? Так, да, більш прохолодна. Ну, щоб річкова вода була більш прохолодна. Угу. Тоді є можливість тоді покупатися, тоді вода очиститься. Я зрозуміла. Ну що ж, час нашої програми вже завершується. Велике дякую, що завітали до нас і, можливо, все ж таки донесли до наших городян, що зараз купатися не дуже доречно буде. А я прощаюся з вами, шановні глядачі. І нагадую, сьогодні у нас в гостях була Наталія Рябенкова, начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Миколаївського міського управління, головного управління Держпродспоживслужби Миколаївській області. Бережіть себе, на все добре.